І тепер знову-таки до України. Грузини вшанували українців, які допомагали їм у так званій грузинсько-абхазькій війні 1993 року, що згодом буде визнана істориками як війна Росії проти Грузії. 16 років тому український загін добровольців визволяв від чеченців, абхазців та росіян грузинське селище Шрома. Кільком десяткам українських хлопців протистояло півтисячне військо росіян, його атакували на світанку, і ця раптовість дозволила їм посіяти паніку серед супротивника і звільнити Шрома. Хоча вже за кілька днів росіяни повернулися з підкріпленням і знов-таки захопили це місто. Втрати російської сторони тоді становили не менше півсотні загиблих, а українців на тому ж полі бою загинули лише двоє. Їхню пам'ять сьогодні пом'янули на Байковому кладовищі у Києві.